Організація «Айрекс» 2 роки досліджувала реінтеграцію ветеранів у суспільстві після повернення з російсько-української війни на Сході. Науковці вивчали як їхні стосунки у родині, так і налагодження контактів з оточуючими. Детальніше про це у сюжеті Анни Мельниченко. Майже половина ветеранів після повернення із зони бойових дій зіштовхнулися з труднощами під час пошуку роботи. Йдеться у результатах дослідження. Тому найчастіше їм допомагали знайти роботу колишні побратими, друзі та члени родини. І здебільшого людей з бойовим досвідом брали на роботу, зокрема, у силові структури, на будівництво та у транспортні компанії. Я півроку був в центрі зайнятості, який не міг підібрати мені там якусь роботу відповідно до мого профілю. І це був трохи челендж такий був, щоб знайти собі роботу. Один раз я отримав відмову через те, що я учасник бойових дій. Це теж була така, да, ну так буває. Це саме ті мені сказали, ви приймали участь в бойових діях, ми вас не можемо взяти. На сьогодні в Україні, у Києві, Вінниці та Дніпрі діє організація «Ветеран Хаб». За словами її очільниці Івони Костиної, вони допомагають скласти резюме та пройти співбесіду. Їхніми послугами можна скористатися онлайн. Війна – це точно така ж сама робоча структура, як і будь-яка компанія, яку ми можемо собі уявити. Там є логісти, менеджери, управлінці, HR-и і ще безліч різних посад, на яких люди виконують свою роботу додатково в дуже екстремальних обставинах і з дуже специфічною аудиторією довкола себе, яку вони не завжди спроможні вибрати. Крім працевлаштування, науковці під час дослідження звернули увагу на ставлення колишніх військових до свого здоров'я, тому що деякі ветерани взагалі під час звернення до лікарів не говорять про свій статус. Тому їм можуть призначити неправильне лікування або й пропустити розвиток тяжких захворювань. Ветеран Хаб уклав методичний посібник для лікарів первинної ланки, який розповідає про найбільш популярні захворювання і травми серед ветеранів, їх довготермінові наслідки для здоров'я і те, як ветерани, в принципі, хто ці люди, хто такі сучасні українські ветерани. І зараз проходять тренінги, нещодавно відбувся в Дніпрі, в лікарні Мечникова, для лікарів, де ми пояснюємо цей посібник і навчаємо ним користуватися в повсякденному житті. Крім того, дослідження виявило, що 70% ветеранів зіткнулися з бюрократичними перепонами під час отримання пільг на реабілітацію та санаторне лікування, а також забезпечення житлом, надання земельних ділянок та пенсій. Ми не просто провели дослідження, ми дали рекомендації. І ці рекомендації можуть поступово бути в основі певної дорожньої карти, з якою можуть працювати стейкхолдери з різних секторів. Знову ж таки, це і державна сфера, і громадський сектор, і безумовно залучення бізнесу, залучення приватного сектору. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда» тут.